Гірлянди, новорічні вогні та різдвяні свічки – все це безумовно вносить радість у зимові свята. Проте рятувальники наголошують, що не потрібно забувати й про безпеку. Щоб новорічні та різдвяні свята принесли дійсно яскраві враження, рятувальники звертаються до мешканців області з проханням дотримуватись елементарних правил безпеки. Пам'ятайте, що щеклинку необхідно встановлювати подалі від обігрівальних приладів та джерел відкритого вогню. Категорично забороняється для прикрашання ялинки використовувати відкритий вогонь, а також в поєднанні з паперовими іграшками та штучним снігом. Що стосується електробезпеки, під час різдвяних свят активно використовується різноманітна ілюмінація. Пам'ятайте, що вона має бути сертифікована та в справному стані. Також манесники нагадують, що у Тернопільській області заборонено використовувати різноманітні піротехнічні засоби. Особливу увагу щодо використання дрібної піротехніки в цей час вони радять приділяти дітям та проводити з ними різноманітні профілактичні бесіди. На рахунок використання різноманітних піротехнічних засобів. На території міста Тернополя на час проведення антитерористичної операції діє заборона на використання різноманітних піротехнічних засобів. Ця заборона поширюється і на новорічні та різдвяні свята. Особливу увагу необхідно звернути батькам. Пам'ятайте, що від вас залежить життя ваших дітей. Проводьте з дітьми різноманітні профілактичні бесіди щодо безпеки під час зимових свят, взагалі під час зимового періоду.